Христом ганяся. Він за ним дуже побивався, на сідальці не вдержався, з кобильчини обірвався, та й упав на шлях. І родцеві він лежить, ледве дух одводить. Кобичина кругом його ходить, йому в вічі заглядає, хвостом мухи обганяє, та й порска на вид. І родиха, як те є, зачула, що вірвалось у царя мошуга. Зірвалася з ліжка боса, та як є просто волоса, йому навздогін. І родята дуже і злякались, та за нею всі бігцем подались. Коновками воду носять, ревуть, плачуть, ще й волосять, пропові родна.